Вітаємо темі дня. З вами Богдан Семенюк та Оксана Фіновська, котра перекладає на жестову мову. З квітня цього року в Україні діє програма «Електронний рецепт». Як вона реалізується у Хмельницькій області, подивимось у сюжеті Тетяни Ворожцової. Красилівчанка Людмила Скокова на прийом до дільничого терапевта Красилівського ПМСД Людмили Волкової прийшла не вперше. Та вперше її виписують електронний рецепт. Жінка відразу пішла до аптеки. У електронних рецептах отримала ліки, три препарати, за один доплатила 53 гривні. От, тому що вони кращі, але вони дорожчі коштують. От, так що поки всім задоволена. У дільничого терапевта Красилівського ПМСД Людмили Волкової зареєстровано 2100 пацієнтів. З них більше половини, каже лікарка, мають підвищений тиск. Усі отримують препарати за програмою «Доступні ліки». Кожного дня майже більше 15 чоловік. Виписуємо ми ліки, доступні ліки. Ефект є. Зменшилось кількість гіпертонічних кризів, зменшилось кількість інсультів. Тим, хто не може прийти самостійно, допомагають родичі. Ми виписуємо рецепти. Діти, внуки, такі, що лежачі, ми виписуємо їм, але родичі беруть в аптеці ці ліки для них. Навіть для лежачих ми теж виписуємо по програму «Доступні ліки». Головний лікар ПМСД Олег Ватажук наголосив, що у Красилові і в районі майже всі аптеки приватні, комунальна за 25 кілометрів. Антонінська аптека номер 22 комунальна, яка знаходиться за 25 кілометрів від міста в Семети Антоніни. В місті самому з 20 тисячами населення комунальних аптек немає, є тільки приватні аптеки. І тільки одна аптечна мережа працює з нами по програмі «Доступні ліки». Паралельно з електронним рецептом, який діє лише за програмою «Доступні ліки», діє і звичайний паперовий рецепт. На паперових носіях виписуються рецепти під час амбулаторного лікування різних груп населень, які мають пільги. Реалізацію програми «Електронний рецепт» на Хмельниччині поговоримо разом із Людмилою Головко, головним лікарем комунального підприємства «Хмельницький міський центр первинної медико-санітарної допомоги номер 2 Хмельницької міської ради», та Ольгою Кадуцькою, завідувачкою міської комунальної аптеки «Віола». Вітаю. Доброго дня. Пані Людмило, спочатку хотів у вас запитати, ось ці програми «Доступні ліки» і «Електронний рецепт». Вони дуже схожі і ходять поруч. Неможливо розмовляти окремо одна про одну? Так, так. Це є одна та сама тема, просто «Електронний рецепт» – це є реалізація програми, урядової програми «Доступні ліки». В зв'язку з тим, що йде введення в охорону здоров'я саме електронного документу обігу і плануватиметься в перспективі і виписка лікарняних листків, ми очікуємо, що це буде десь, напевне, із 1 вересня. І першим таким вже кроком в тому електронному документу обігу стала виписка електронних рецептів. Вони пішли лише на програму «Доступні ліки». В перспективі, так як ми розуміємо, буде і електронний рецепт на, можливо, і на інші препарати, які будуть йти або чи за пільговим призначенням, чи взагалі по виписку медикаментів. Що можемо сказати? Ми почали програма діяти по електронному виписку електронних рецептів із 1 квітня. Наш заклад вступив в цю програму десь з 2 тижня квітня місяця, в зв'язку з тим, що впровадження саме електронного рецепту в роботу наших служб йшов, залежав від медичної інформаційної системи. Та медична інформаційна система, яка з нами працює, підготувала дану можливість лише із 14 квітня. Але про те, що всі пацієнти могли отримати доступні ліки вчасно, ми їм наперед виписали препарати у вигляді паперових бланків. Ну і от ми вже працюємо. Звичайно, спочатку було незвично і для пацієнтів, і для лікарів, враховуючи те, що це йде пов'язано із наявністю мобільного телефону, в випадку, коли його там він є або з ним важко користуватися, є
момент роздрукування цього електронного рецепту. Ну, це пацієнт приходить в аптеку, показує телефон, і в телефоні є смс-повідомлення, яке показує, в якому відображено саме який рецепт, на який препарат виписаний. Ну, але чим далі ми бачимо, що наші пацієнти до цього адаптовуються, персонал наш працює, аптечні заклади підключені, більшість аптечних закладів, які є в місті, які розташовані поблизу наших амбулаторій, як і нашого центру номер 2, так і центр первинної медичної допомоги номер 1, який розташований в північній частині міста. Біля нас є аптечні заклади, які відпускають медикаменти по цій, по електронному рецепту, по цій програмі, то ми бачимо, що ефект є, і це полегшує роботу і нашим медикам, ну і пацієнтам, звичайно, так само це є більш-менш так зручно. Може, не дуже звично, але до всього передового треба звикнути. Ось ви говорите про ефект, і тільки що в сюжеті Людмила Волкова також нам розповіла, що в день виписує 15 електронних рецептів за програмою «Доступні ліки». І вона наголосила, що вже є ефект, а саме зменшилась кількість гіпертонічних кризів та інсультів. Ви розділяєте її думку? Ну, ви знаєте, це загальностатистичні такі показники, які формуються на основі не там разових висновків, на основі зібрання інформації по дану захворюваність по певній території і протягом року. Може, в лікар просто сама аналізує, і вона бачить по території обслуговування її населення, і вона бачить, що саме в неї, на її території, саме от таких випадків в неї стало менше. А якщо говорити про вашу територію, ви такого Ні, ви знаєте, ми не в тому плані, що ми не бачимо. Я ще раз говорю, щоб це достовірна була інформація, це збираються статистичні дані за рік, і потім проводиться аналіз, і робиться висновок. Ну, звичайно, любий гіпертонік, він повинен приймати препарати, і якщо він дотримується рекомендацій лікаря, це є профілактика, це є боротьба, тому що в цих препаратах, які є в переліку доступних ліків. Там, крім того, що є гіпотензивні, там є препарати, які профілактують саме ці засоби, це і антиагрегантні препарати, є препарати цукрознижуючі, так само впливають на розвиток гіпертонічної хвороби. Тобто, звичайно, те, що ці ліки стали доступні в електронному варіанті, і то, що вони стали взагалі безкоштовні або з невеликою доплатою, це великий плюс. Дякую. Нагадаю нашим глядачам, що ми працюємо у прямому ефірі, і ви можете долучатися до нашої розмови, просто зателефонувавши в прямий ефір за номером, який вказаний на екрані. Пані Ольго, перше, що я вас хотів запитати, ви могли би розказати, яка суттєва різниця між комунальною аптекою та всіми іншими? Просто я не розумію. Ну, це організаційно такий юридичний аспект. Ми підпорядковуємося міській владі. Засновником нашим є Хмельницька міська рада. Я говорю про нашу аптечну мережу, комунальну аптеку «Віола». А засновниками у комерційних аптеках є або фізичні особи, підприємці, або воно може бути у вигляді товариства. Таких суттєвих розбіжностей немає. Можливо, в тому я би зазначила свою таку думку. Ми все ж таки налаштовані більше на соціальну спрямованість комунальній аптеки, а комерційні на комерцію. Але це моя суб'єктивна думка, я не буду так особливо. А якщо ми зараз повернемось до нашої теми про електронні рецепти, скажіть, для комунальних аптек це було обов'язково долучитися до цієї програми? Чи також по бажанню, як і для приватних? Юридично участь в програмі «Доступні ліки» є абсолютно на добровільних засадах аптечних закладів. З одного боку, це є плюс, з іншого, це є ну, такою, скажімо, підставою для роздумів, адже дає нерівні права, так, для учасників ринку. І, на мою би думку, повинно би було юридично оформлено
обов'язкова участь у програмі «Доступні ліки» усіх закладів аптечної сфери. Адже соціальну відповідальність повинні розуміти всі аптечні заклади. А що дається для аптек? Ця програма «Доступні ліки», до програма «Електронний рецепт» для аптеки? Що це дає? Ну, власне, це її робота. Аптеки, місія аптеки є забезпечення громади, скажімо так, доступними ліками. Це наша робота, і ми повинні до цього долучатися. І тому то й моя думка така, що в наших ліцензійних вимогах щодо закладів аптечних повинно бути прописано обов'язкова участь у соціальних програмах усіх аптек, усіх форм власності. Ви долучились до цих програм і вже працюєте, я так розумію, два місяці. Чи можна говорити про те, що це якось полегшило або навпаки ускладнило життя? Ну, хочу наголосити на тому, що програма «Доступні ліки» насправді вже працює з 2017 року. В 1 квітня 2017 року вона була впроваджена Міністерством охорони здоров'я. А ось з 1 квітня 2019 року вона перейшла в електронний формат. Електронний рецепт повинен бути для того, щоб виписати лікарський засіб в програмі «Доступні ліки». Тобто програма вже працює справді вже досить успішно, і ми дійсно можемо говорити про якісь позитивні, робити позитивні висновки. Які щодо роботи. Висновки? Ну, це те, про що говорилося от в попередньому сюжеті, те, про що, на що звертали увагу лікарі, що дійсно зменшилися і випадки захворюваності, і ми покращили ситуацію щодо серцево-судинної захворюваності, цукровий діабет, бронхіальна астма також в цьому переліку нозологій. Тобто позитивний ефект є. Дякую. А пані Людмила, а що розмовляти про лікарів та пацієнтів? Оця нова програма «Електронний рецепт». Вони полегшують їм життя? Так. А яким чином? Ну, по-перше, ви знаєте, це кількома натисками кнопки на комп'ютері, і рецепт підписаний, виписаний і зафіксовано. Тобто по тривалості виписки цього рецепту це в рази менше часу витрачається, ніж це був паперовий варіант. Є можливість виписки цього рецепту паралельно із прийомом лікаря. Якщо є пацієнт, який прийшов на прийом лише, щоб виписати рецепт, але він в даний момент не потребує огляду лікаря і він не буде чекати в черзі, він може підійти до медичної сестри, з відома лікаря, медична сестра випише, накладе електронний цифровий підпис лікаря на даний рецепт, і пацієнт отримує вже в себе смс-ку на телефоні, що йому рецепт виписаний. Тобто для лікарів це значно полегшує роботу. Для пацієнтів це теж зручно. У нас є певні такі нюанси з пацієнтами трошки старшого віку, так би мовити, досвідчених вікових категорій, і коли є проблеми з телефонами. Коли телефон... Ми про цю проблему трошки пізніше поговоримо. Так, у нас є коментар, ми до нього повернемось обов'язково. Так. А перед тим я хотів от у пані Ольги запитати, в сюжеті, який ми бачили, Олег Ватажук розповів, що в Красилеві дуже багато аптек, але вони є саме частними, і тільки одна мережа аптек підключилась до програми «Доступні ліки». Як ви гадаєте, як можна замотивувати інші аптеки в містах Хмельницького і Хмельницької області долучитися? Ну, якщо не через закон, а саме... Я вам дуже дякую за це питання, тому що воно насправді є дуже актуальним, адже, чесно кажучи, стосовно аптек, то впровадження електронного рецепту тут зачепило багато насправді проблем. В першу чергу це, скажімо так, технічна недосконалість.
Друга проблема, і така вона досить основна, що Національна служба здоров'я, яка зараз адмініструє цей проєкт, на жаль, поклала витрати, пов'язані з впровадженням електронного рецепта, поклала саме на аптечні заклади. Ми змушені, крім інших витрат, які ми, скажімо, маємо, це і заробітна плата наших робітників, працівників аптеки, і транспортні витрати, інші. Крім цього, ми ще повинні витрачати власні кошти на от саме адміністрування ось цього електронного рецепту, а саме на оплату послуг так званих медичних інформаційних систем або аптечних інформаційних систем. Це IT-компанії, які, власне, розробляють оці програми, які необхідні і обов'язково є передумовою роботи з електронним рецептом. Звичайно, ще зважаючи на те, що націнка на лікарські засоби, які увійшли до переліку доступних ліків, вона досить незначна і регулюється державою. Тобто, витрат ми несемо багато, і тому, напевно, аптеки, ну, скажімо так, не поспішають долучатися до, особливо це стосується, от, на мою думку, сільської місцевості, там аптеки не поспішають долучатися. Тобто, якщо вирішити ці програми, звичайно, то більшість аптек долучиться. Їх потрібно вирішувати, і це є питання, які і наша аптечна, так би мовити, спільнота піднімала в Національній службі здоров'я, і ми сподіваємося, що найближчим часом питання будуть вирішуватися, тому що дійсно доцільність проєкту введення електронного рецепту, вона є надзвичайно важливою. Дякую. У нашій студії є телефонний дзвінок. Добрий вечір, вітаю вас. Ми вас слухаємо. Алло. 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 Так, слухаю, до мене я зрозумію. Так, напевно, в нашій студії більш немає телефонного дзвінка. Зірвалося. Перетелефонуйте нам, будь ласка. Я хотів ще запитати про вашу аптеку. Скільки ви обслуговуєте клієнтів з електронним рецептом? Ну, це теж така статистика, яку насправді ми не ведемо, але пацієнтів досить багато. Звичайно, люди звертаються, зважаючи на те, що саме з нашої мережі підписано 8 закладів. 8 закладів працюють з електронним рецептом. Люди є, і пацієнтів насправді багато. Якщо в грошовому вимірі, то ось в травні місяці ми відпустили доступних ліків на суму понад 100 тисяч гривень. Угу. Телефонний дзвінок на знову з'явився. Добрий вечір, ви в ефірі. Алло. Алло. Так. Маю запитати до пані Головко. Так. Чи вона просила отримати за електронним рецептом ліки? По-перше, неможливо отримати, хоч вона говорить, що можна дуже швидко, так що робиться за пару клавіш. Приходиш, система зависає, не працює, це влетичі. Приходиш, зависає, фармацевт не відпускає, ліки, тому що, скажімо, у мене черга велика, я не можу вас відпустити, тому що зависає, дуже довго грузиться система. Приходьте десь через день, через другий день, і ходиш по 5 разів в аптеку, щоб отримати лік.
Дякую. Спасибі, дзвінок. Звичайно, я думаю, що цей дзвінок дуже важливий навіть для департаменту охорони здоров'я, тому що саме покриття по районах там курують і цим питанням опікується в нас саме служба первинної медичної допомоги, плюс ще аптечні служби області. Але те, що в місті, я навожу приклад саме як по роботі в місті. В нас, ще раз, біля кожної нашої амбулаторії або в амбулаторії у нас є, наприклад, комунальна аптека «Віола», яка свої філіали розмістила в нас по амбулаторіях. А якщо не ці аптеки, які є розміщені в нас, то поряд є біля саме амбулаторії, є аптеки, які обслуговують. В місті є в Хмельницькому, ми дивилися перед початком передачі, 23 аптечні заклади, які відпускають. Там велика сітка аптек ДС, аптека «Віола», аптека, перша аптека. Тобто в місті, в принципі, отримати електронний, по електронному рецепту медикаменти в нас легко. Тому я говорю саме практику ту, яка є в нас. Ну, з приводу виписки, перший етап. Виписка електронного рецепту в нас так само це залежить від медичної інформаційної системи. Може таки бути, що в Летичеві саме оця медична інформаційна система, яка забезпечує адміністрування саме оцієї програми, має якісь проблеми. Тому що в нас в основному ця система працює і справляється. Може бути десь збій на рівні там держави, коли в самому тому величезному електронному компоненті Health йдуть якісь перебудови. Ну, це буває рідко, і це буває, там дається оголошення, що, наприклад, Health не працює протягом 1-2 годин, і це йде по всій державі. Друге, те, що може бути, не всі лікарі можуть зорієнтуватися, що є в даний момент в аптеках. Тому що аптеки мають, наприклад, електронний рецепт на препарат Енелапріл. Він буває різного дозування, різної кількості упаковки. І електронний рецепт передбачає видачу медикаменту в цілому по упаковці. Так же ж, Ольга Ігорівна? Так. І перед тим, як виписувати рецепт, наші лікарі працюють обов'язково із працівниками аптеки і узгоджуючи, яку кількість препарату можна виписати по електронному рецепту, щоб провізор міг його видати в повному об'ємі і щоб не було оцих повертань до лікаря, що не так виписаний рецепт, не в тій кількості, не в тій дозі, або взагалі його нема в такому там асортименті в даній аптеці. Тому це процес є комунікування, налаштування, і може в той період зараз ще так в районах деяких не охоплено от саме цим процесом. Вибачте, я вас переб'ю, у нас просто ще один телефонний дзвінок. Добрий вечір, ви в ефірі, ми вас слухаємо. Алло. Добрий вечір, я телефоную. Це Локі, Співка, Кам'янець, район Хмельницького області. Питання в мене така, мати мої 90 років, вона перенесла не ходить. Вона не знає, де ті ліки отримати. На селі немає не пункт, немає аптеки, де оформляти ті ліки. Я вам кажу, ціла проблема. Це відходи ваші ті. Ви ж можете відпускатись у всі збайдерші? Вона ні разу нічого не получала, ніхто її не виписав. Як все це оформити? Дозвольте мені прокоментувати цей телефонний дзвінок. От однією з таких позитивних моментів впровадження електронного рецепту, власне, є неприв'язка до регіону. Наприклад, якщо не вдається пацієнтові отримати в тому місці, де він знаходиться, він може по всій Україні знайти аптеку, яка відпускає доступні ліки. Але це ж виходить дорого. Ну, наприклад, якщо я в місті Хмельницькому і поїду в Київ за лікарями, які там є? Я думаю, що Кам'янець-Подільський теж досить велике місто, і знайти аптечний заклад, який працює в програмі, в принципі, можливо. Можу порадити скористатися електронною мапою, яка розміщена є на сайті Національної служби здоров'я, де є відмічені аптеки з чіткою адресою, вказана адреса, де можна отримати
отримати доступні ліки. Але в той же час мені би хотілося і прокоментувати попередній телефонний дзвінок, де людина справді скаржилася на те, що часом буває електронний рецепт отримати, отоварити, так би мовити, дійсно дуже важко. Пов'язано це все, знову ж таки, з тими технічними неполадками, і ми повинні констатувати, все ж таки, дивлячись правді в очі, що проблеми існують. Але ми сподіваємося, що вони в найближчому майбутньому будуть вирішені, адже служба постійно вдосконалює і цей центральний компонент електронного здоров'я, і периферійні компоненти самої програми. Тому ми будемо говорити так, проблеми є, але ми намагаємося зі свого боку, з боку аптечних працівників, і так само і лікарі, ми намагаємося, щоб отримання цих доступних ліків було полегшено для наших пацієнтів. Дякую. На цій ноті ми завершимо наш ефір. На жаль, час вичерпано. Дякую нашим експертам, дякую слухачам та глядачам за увагу. Нагадаю, що сьогодні ми розмовляли про урядову програму «Електронний рецепт» та як вона реалізується у Хмельницькій області. Бажаю всім приємного вечора та гарних вихідних. До зустрічі у наступні темі дня.